Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс, сурдопереклад Надія Куцовська. І далі коротко про головні події дня. Сертифікати на подорож до Європи та комп'ютерну техніку до Дня Святого Миколая волонтери подарували 550 дітям учасників російсько-української війни. Тернопільська волейбольна команда «Галичанка ТНЕО» обіграла суперниць з Волині 6-0. У Тернополі провели тренінг для 25 людей, які хочуть стати прийомними батьками та опікунами. Дітей учасників російсько-української війни отримали подарунки до Дня Святого Миколая. Вручали їх сьогодні волонтери громадської організації «Схід і Захід єдині назавжди». Як це було, дивіться у сюжеті. Дітям загиблих учасників антитерористичної операції операції об'єднаних сил вручили 5 сертифікатів на подорож до Європи та сувенірні подарунки. Мирослава Федорова – селище Верхня Покровка Луганської області. На війні втратила батька. З мамою переїхала до Тернополя. Так сталося, що мого тата не стало у 2014 році. Він загинув на війні. Загинув під селом Хрещувати. Ми з татом дуже сильно були близькі і надзвичайно мріяли мандрувати по всьому світу. Я дуже вдячна за ось такий подарунок. Марійка Коцюк – донька загиблого під Іловайськом Руслана Коцюка з села Джурин Чортківського району. Дівчинка пам'ятає тата. Він був добрий, майстер був. Я дуже сильно скучаю за ним. Ярослав Брилінський, заступник координатора громадської організації «Схід і Захід єдині назавжди», показує подарунки, які закупили для дітей. Тут є ноутбуки, тут є колонки музичні, телефони мобільні, наушники, мишки до комп'ютерів. За словами організатора заходу, голови громадської організації «Схід і Захід єдині назавжди» Василя Кунька, подарунки вручили на суму понад 128 тисяч гривень та 5 сертифікатів на подорож до Європи на суму 750 євро. Перше за все ми проводимо, щоб пам'ятали, що батьки, татусі, брати, сестри загинули на сході України. І зараз ці дітки, котрі зараз сироти, що вони не самотні, що про них треба пам'ятати. Розумієте? Пам'ятати – це маленька наша така не поміч, а маленька краплина уваги. Ми об'єднуємо всі дочок, щоб вони спілкувались, обмінювалися телефонами, щоб тим один одного підтримували. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. «Схід та Захід єдині назавжди» – волонтерська група, логістичний центр якої діє в Костянтинівці Донецької області. Волонтери цієї групи працюють з 2014 року, повідомив Василь Конько. У 4 територіальних громадах на Тернопільщині завтра відбудуться вибори. Обиратимуть депутатів та голів Великобірківської селищної громади Тернопільського району, Вікнянської сільської громади Гусятинського району, Млиновецької сільської громади Зборівського району та Нараївської сільської громади Бережанського району, повідомив голова громадської організації «Центр суспільних досліджень Поліс» Ігор Процик. За його словами, порушень перед виборчою кампанією у цих територіальних громадах не було. При моніторингу звертав увагу на таке. Оскільки це вибори в сільській місцевості, де переважно всі всіх знають, тобто активної такої агітаційної кампанії зі сторони кандидатів не було помічено. У Великобірківській сільській комісії є досить цікава особливість, яка була нами замічена. По-перше, це те, що двоє членів комісії, скоріш за все, є батьком і сином, подані від різних суб'єктів виборчого процесу, тобто від різних політичних партій. А також є Будковська Галина Федорівна, яка, згідно нашого аналізу, є економістом комунального підприємства безпосередньо Великобірківської сільської ради, а також є членом виконавчого комітету Великобірківської сільської ради. А закон України про місцеві вибори забороняє, тобто фактично він говорить, зокрема, стаття 21 говорить про те, що до складу виборчої комісії не можуть входити кандидати, депутати, там відповідно кандидати на посаду, а також відповідно посадові службові особи, органів місцевого самоврядування, органів державної влади. Що стосується кандидатів на голову, то більшість з них є самовисуванцями. Хоча, якщо проаналізувати, вони або є діючими сільськими головами, дуже багато йде, які були раніше представниками від певних політичних партій, кандидатами на попередніх виборах.
За словами Ігоря Процика, вибори відбуваються за мажоритарною системою. А саме перемагає кандидат, за якого проголосували більше виборців. Якщо однакова кількість голосів, то на цих дільницях буде призначене додаткове голосування. До складу Великобірківської громади входитимуть селища міського типу Великі Бірки, села Малий Ходачків та Константинівка, повідомив голова територіальної виборчої комісії Віктор Костанович. За його словами, на голову громади балотуються 4 осіб, на депутатів – 22 особи на 22 округах, підготовлено 5 дільниць. Голосуватимуть понад 3700 виборців. У Нараївську сільську громаду Бережанського району входить 7 сільських рад, 18 сіл, повідомила голова місцевої виборчої комісії Ганна Стрихар. За її словами, майже 5,5 тисяч виборців обиратимуть голову громади з 5 кандидатів. Зареєстровано 72 кандидати в депутати на 26 округах. Працюватиме 14 виборчих дільниць. У Вікнянську сільську громаду Гусятинського району входить 9 сільських рад, 10 сіл. На 14 округах балотується 43 кандидати в депутати та троє на голову громади. Виборців понад 2800 осіб, повідомила заступниця голови територіальної виборчої комісії Марія Прок. У Млиновецькій сільській громаді Зборівського району 14 округів, 9 дільниць, понад 2800 виборців. Кандидатів на голову громади троє осіб, на депутатів 47, повідомила голова комісії Наталія Наконечна. Як повідомив новинам Суспільного прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко, перші вибори відбудуться завтра в 92 громадах України. Зараз сформовано 941 громада. У Тернопільській області є 51 громада, до якої входить 513 населених пунктів. З рахунком 3-0 на користь тернополянок завершилась друга гра сьомого туру жіночої суперліги з волейболу між командами «Галичанка ТНЕО» та «Волинь-Університет». За підсумками двох ігор туру, тернополянки перемогли волинську команду з рахунком 6-0, повідомив тренер команди «Галичанка ТНЕО» Віктор Туркула. Сьогодні на грі був наш кореспондент Тарас Бурак. Перша партія волейбольного матчу команд «Галичанка ТНЕО» «Волинь-Університет» завершилась з рахунком 25-20. Друга партія також на користь господарів майданчика – 25-15. У третій партії команда з Волині скоротила відставання з 24-16 до 24-21, забивши поспіль 5 м'ячів. Наступну подачу завершити на свою користь команді гостей не вдалося. 25-21 – рахунок третьої партії, в якій перемогли волейболістки Тернопільського вишу. Тренер волинської команди Богуслав Галицький підсумок двох ігрових днів туру коментує так. Не пішла гра, слабо зіграли всі. В атаці, на блоці, в защиті, повністю все. Багато помилок пасуючий гравець робив. Не включив, якщо у вас зв'язка, і включили основних нападаючих, наша не включила основних нападаючих. І вийшло, що в нас награли в атаці второстепенні нападаючі, основні не грали. Тактично дуже слабо зіграли. Тренер команди «Галичанка ТНЕО» Віктор Туркула каже, його команда повністю виконала настанови на цей тур. Завдання було 3-0-3-0, ми з ним впоралися. 20 днів у нас була пауза, ігрова пауза, в тренувальному процесі ні. Чуть-чуть були такі нервові ситуації, що от ігровий тонус чуть втратили. А так, в основному, все виконали, молодці всі. Прекрасно. Готуємося далі на Вінницю. Ще з нас на наступному тижні тур Вінниці. Тож то саме завдання, щоб Новий рік ти з прекрасним настроєм. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Після 7 турів команда «Галичанка ТНЕО» на третьому місці турнірної таблиці з 28 очками. На другій сходинці команда «Хімік» з Южного – 36 очок. Лідирує спортивний клуб «Прометей» з Кам'янського. У них також 36 очок. Навчання для 25 кандидатів у прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни, усиновлені та патронатні родини провели на базі обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Воно відбулося в рамках проекту реформування інтерактивних закладів Тернопільській області. За словами організаторки заходу Галини Гончаровської, учасників ознайомили із сімейним законодавством, порядком та процедурою усиновлення і опікунства. Під час тренінгів моделювали ситуацію взаємодії дітей з їхніми можливими прийомними батьками. Власне, сама підготовка кандидатів усиновлювачі, прийомні сім'ї та патронатні вихователі, вона передбачає такий курс, цикл навчань по тому, щоб
майбутні наші кандидати розуміли відповідальність, коли вони приймають у свою сім'ю дитину, про те, що які ризики, які проблеми можуть в них зустрітися у вихованні дитини, яка була у складних життєвих обставинах. Даються завдання пану ситуації, так розігрується, тренер розігрує пану ситуацію, яка може скластися, конфліктна ситуація. Може бути якраз така ситуація, яка вимагає якраз розуміння того внутрішнього світу дитини, її емоційного стану. І батьки брали на себе роль дитини, наприклад, і вихователя. І оця їхня взаємодія. Вони знаходили в Кіспані такі пошуки щодо тих методів і прийомів, налагодження стосунків з дитиною, якраз подолання тих конфліктних ситуацій. Подружжя Світлана та Володимир Герасимчуки з Кременця мають двоє своїх дітей. Зараз вони проходять навчання, бо є кандидатами у патронатні вихователі для дітей. Володимир Герасимчук розповів, чому вони з дружиною прийняли таке рішення. Щоб допомогти дітям пережити короткий термін розлуки з батьками, які своїми біологічними батьками, щоб вони, діти, не попали в заклади інтернату, а попали в сім'ю, щоб їм було легше пристосуватися до життя. Навчання розпочалося 30 листопада. До кінця грудня має відбутися 10 занять. Після цього учасники навчання отримують рекомендації, які дають право стати прийомними батьками, усиновлювачами чи патронатними вихователями. У Тернопільській області 105 прийомних сімей, у яких виховують 166 дітей. Є 12 будинків сімейного типу, там проживають 74 дитини, повідомила Галина Гончаровська. Тернополянин Дмитро Підручний фінішував 20-м у гонці переслідувані на 12,5 кілометрів на третьому етапі Кубка світу з біатлону. Відстрілявся з 5 промахами. Від лідера гонки Дмитро Підручний відстав на 2 хвилини 55 секунд. Першим з одним промахом до фінішу прибіг норвежець Йоханнес Тінгнесбьо. Його результат – 30 хвилин 7,8 секунди. Другий – француз Кантен Фійон Майє. Його відставання від лідера – 22 секунди. Третє місце у норвежця Ветле С'ястад Крістіансена. Його відставання від лідера – 1 хвилина. Після цієї гонки Дмитро Підручний ділить 15-ту і 16-ту позицію з французом Фабієном Клодом із активом 122 очки. На третьому місці француз Кантен Фійон Майє, у нього 238 очок. Друга сходинка у норвежця Тар'єї Біо – 265 очок. На першій сходинці турнірної таблиці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, в його активі 314 очок. Також на третьому етапі Кубка світу з біатлону гонку переслідування на дистанції 10 кілометрів бігли жінки. Тернополянка Олена Підгрушна фінішувала 12-ю з 2 промахами при стрільбі. Її відставання від лідерки – 1 хвилина 49,3 секунди. Першою дистанцію з 2 промахами подолала норвежка Тіріл Екхоф – 29 хвилин 41,6 секунди. Другою фінішувала норвежка Інгрід Ландмарк Тандреволт – 2 промахи, відставання від лідерки – 38,1 секунди. Третє місце у швейцарки Лєни Хекі – 2 промахи і 46 секунд відставання від лідерки. Після цієї гонки тернополянка Олена Підгрушна з активом 116 очок на 16-му місці у рейтингу. На третьому – Тіріл Екхоф – 227 очок. Друге в італійки Доротеї Вірер – 250 балів. І лідирує норвежка Інгрід Ландмарк Тандреволт, у неї 253 очки. Третій етап Кубка світу з біатлону відбувається у французькому Аннесі-Легран-Борнан. Там завтра чоловіки і жінки змагатимуться у мас-старті. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Дякую, що залишалися з нами. Більше матеріалів ви можете переглянути на нашій Facebook-сторінці або сайті. На все добре!